Гігантське опудало Путіна, що його за мотузку возили на іграшковому танку, спалили в британському містечку Льюіс. І ще до того двійника російського президента з голим торсом та автоматом у руках помітили на уламках малазійського Боїнга. Англійці зробили таку акцію в ніч Гая Фокса, коли місцеві згадують провал змови, учасники якої хотіли підірвати парламент разом із королем. Карнавальну ходу влаштували і в британській столиці. У Лондоні карнавальна процесія дійшла просто до будівлі парламенту, але шлях їм перегородили правоохоронці. Спалахнули сутички. З боку учасників демонстрації у поліцію полетіли пляшки. Почалася штовханина. Утім, представники влади швидко взяли ситуацію під контроль. Владимир Путін, come on! Bro, I got it on video, mate. With Malaysian Airlines.